8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 8 тисяч українців попередньої доби захворіли на ковід. 126 людей померли. Ушпиталили понад 3 тисячі, одужало вдвічі менше. Найбільше підтверджених випадків у Харківській, Дніпропетровській, Одеській областях. За даними ресурсу, що відстежує ситуацію з коронавірусом у світі, Україна на 19-му місці за поширенням і кількістю смертей від ковід. Повністю вакциновано в країні 5 мільйонів 770 тисяч громадян. На Донбасі за минулу добу 4 ворожі атаки. Втрат серед українських армійців немає. Супротивник бив у напрямку Лебединського з протитанкових і автоматичних гранатометів, а біля Водяного обстріляв українські позиції з мінометів 82-го калібру. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Забрав цигарок і продуктів майже на 100 тисяч гривень і зник. Поліція Київщини затримала крадія, який вдерся до магазину у Бориспільському районі. Під час трусу в оселі грабіжника виявили чималий арсенал зброї, зокрема два протитанкові гранатомети, гранату, рушницю, пістолети, інструменти для зламування замків. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Вказана особа вже нам відома, і вона притягалася до кримінальної відповідальності саме за скоєння злочинів корисливо-насильницької спрямованості. А саме це були розбійні напади у складі організованої злочинної групи на приватне помешкання громадян. У Києві на толоку вийшли десятки людей, щоб причепурити совські ставки. Зібрали гори непотребу, який засмічує водойму і прилеглу територію. Та, як кажуть самі активісти, марно. Чому про це далі? Озброїлися пакетами і рукавичками, йдуть на генеральне прибирання. Зо 20 киян організувалися і вирішили навести лад на столичних совських ставках. Знайшли сьогодні багато пляшок від горілки, знайшли пляшки від боярышника. Що далі в хащі, то цікавіші знахідки. Люди смітять тут, на жаль. Кияни зазвичай приїжджають сюди відпочити компанію, посмажити м'ясо. І це попри занедбану територію, аварійні дерева та розкиданий непотріб. Треба враховувати, що дерева старі, щоб безпечно людям було пересуватися, бо тут люди і велосипедами їздять, і з дітлахами гуляють. Треба деякі гілки прибрати до того, як вони впали комусь на голову. Щоб вивезти все це сміття, пакетів виявилося замало. Знадобився ще й садовий ремінант. От пилка на довгій ручці. Зручно гілки, які ще на деревах, але які вже аварійні. Пилка з короткою ручкою. Те все впало, але великі не можна віднести. Граблі – це взагалі наш основний інструмент, тому що з води доставати пакети, пляшки. Кілька годин роботи і ось результат – сміття зібрали. Та самими тільки суботниками, кажуть активісти, проблеми не вирішити. Інша річ, якби тут облаштували екопарк. Тут гніздяться купа птахів, тут є червонокнижні черепахи. Тобто тут такий осередок природи посеред міста. Це можна підтримувати для того, щоб воно було природою серед міста для містян. Чиновники кажуть, створення парку вже погодила столична комісія з питань екології. Далі справа за депутатами. Це перспективна територія для створення парку. Фактично прибираємо цю територію від сміття. Минулого тижня відбулося засідання постійної комісії з питань екології Київської міської ради, на якому була підтримана ініціатива про створення на цій території парку. Далі у нас є процедурні кроки, які ми повинні витримати, але сподіваємося, що ми їх досить швидко пройдемо за те, що повинна проголосувати Київська міська рада, але думаю, з цим проблем не буде. Під екопарк віддадуть 19 гектарів ставків. Проєкт землеустрою має розробити «Київзеленбуд». Тарас Пилипець, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Напередодні Дня захисника вітчизни у Софії Київській відбувся незвичний мистецький захід. Головні герої мультимедійного проєкту – характерник, не артисти, а українські вояки, які брали участь у бойових діях на Донбасі, їхні матері, дружини та діти. Ігор брав участь у боях під Іловайськом, де був серйозно поранений. Отримавши кулю в печінку, ще з проходження зеленого коридору. Вони виходять на сцену по одному. В старовинних вишиванках кожен зі своєю особистою історією боротьби. Вишита сорочка для захисника України – не просто одяг.
Це споріднює тебе з минулим, з людьми, які носили ці вишиванки, які захищали, боронили нашу незалежність, здобували незалежність. Відчуваємо зв'язок. Це, по-перше, це гордість, це наша історія, це минуле і минуле людей, наших предків, які боронили нашу країну. Бессарабія, Волинь, Надніпрянщина, Поділля, Слобожанщина. 14 воїнів з 14 історичних регіонів України. На сцені зворушливі обійми з рідними і навіть освідчення в коханні. Так, так, вона сказала так! Театралізоване дійство занурює глядачів в історію української героїки. Від козака до сучасного воїна-захисника. Утілити саме цей історичний зв'язок мали на меті автори проєкту. Це досить унікальний захід, тому що характерник – це уособлення українського військового і української ідентичності одночасно. Це можливість показати, що ми, українці, є сильним народом і що наші захисники, вони є справжніми уособленнями козака. Кульмінація заходу – так званий танець зі смертю козака-характерника. Існування цієї легендарної касти українського козацтва – історично доведений факт. Це люди були, козаки, які мали паранормальні можливості. І вони, під час бойових дій вони робили такі речі неймовірні. Вони краще в розвідці були, вони могли передбачати дії, вони могли лікувати. Видовищний бій козака-характерника зі смертю символічно завершується перемогою життя. Ольга Клюєва, Василь Сініцин, новини, телеканал Інтер. Щонайменше троє людей загинули внаслідок тропічного циклону «Шахін» в Омані. Серед загиблих дитина затопило прибережні райони. Влада закликала тамтешніх жителів евакуюватися. Авіарейси скасували. Подекуди стихія спричинила масштабні суви ґрунту. У столиці Маскаті до завершення шторму перекрили дороги. У деяких районах з міркувань безпеки вимкнули електрику. У Римі через пожежу обвалився стародавній міст. Його звели понад 150 років тому. Чому зайнялося, невідомо. За словами очевидців, спершу спалахнули прибудови, розташовані під спорудою. Унаслідок пожежі кілька частин мосту упали в річку Тибр. Чимало навколишніх будинків залишилися без електрики, води та газу. В Індії літак застряв під пішохідним мостом. Інцидент стався на трасі поблизу столичного аеропорту. Як виявилося, одна з авіакомпаній продала списаний облавок новому власникові. Коли приганяли повітряне судно у нове місце, не розрахували як слід розміри літака і пішохідний споруд. У Венесуелі подружжя створило рятувальний центр для лінивців. Через вирубування лісів в країні ці тварини приміщуються до мегаполісів, а там часто гинуть. Як усе почалося і скількох врятували, розкаже Катерина Кравець. Ось тут, на лісистих околицях Каракаса, Хеді та Хуан Карлос Родрігеси зазвичай випускають урятованих лінивців. Після того, як ті пройшли в них реабілітацію. Як мило, він танцює на деревах, він вільний. Усе почалося із Чуві. Так назвали першу врятовану тваринку. Ми якось вийшли закупитися. Бачимо, люди скупчилися навколо чогось. А там лінивець. Він здавався мертвим. Ми відвезли його до ветеринара. Чуві вдарило електричним струмом, коли він заплутався в дротах. Тваринка втратила частину передньої кінцівки, а дві задні були дуже опечені. Він не вижив би сам у джунглях. Тож подружжя вирішило його прихистити. Нам довелося багато чого навчитися, як доглядати за лінивцями. У Чуві розвинулася якась інфекція, тож ми почали всюди шукати інформацію, порад від ветеринарів. Нам неабияк допомогли фахівці з Коста-Рики. За кілька місяців ми й самі стали фахівцями з реабілітації лінивців. Перший урятований лінивець став символом їхнього центру порятунку та реабілітації. Подружжя вже реабілітувало понад півсотні лінивців. Наразі в їхній квартирі відновлюють сили ще шестеро тварин, щоб зрештою повернутися в джунглі. Одного з них покусали собаки. Інший, ще немовлям, залишився без матері. Решту вдарило електричним струмом. Аби прогодувати їх, я щодня виходжу шукати листя з окремих дерев, як от маджуа, ягрумо або каучук. Його потрібно майже 2 кілограми. Щоб профінансувати діяльність центру, Хеді розробила низку товарів із зображенням Чуві, починаючи з капелюхів та чашок і закінчуючи футболками та сережками. Подружжя мріє зрештою відкрити більше центр, де б могли надавати допомогу і іншим травмованим тваринам. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.